Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 21 липня орієнтовно склали. Особового складу близько 39 тисяч осіб ліквідовано. Танків 1704, бойових броньованих машин 3920, артилерійських систем 863, РСЗВ 251, засобів ППО 113, літаків 221, гелікоптерів 188. Автомобільної техніки та автоцистерн 2803, кораблів катерів 15, ВПЛА оперативно-тактичного рівня 713, крилатих ракет 167, спеціальної техніки 72. Найбільших втрат противник зазнав на Криворізькому та Бахмутському напрямках Смерть ворогам.